Вогник з Вифлеєму тепер у Дніпрі. Пластуни привезли його до міста вперше. 40 юних членів Національної скаутської організації України завітали з ним до обладміністрації. Світло миру передали очільнику регіону. Сьогодні ми прийняли вогонь, це світло благодатне, і підтримали цю традицію. Традиція передавати світло миру з Вифлеєму започаткувала як всесвітню акцію у 1973 році австрійські благодійники. Згодом її підтримали скаутські організації з різних країн. Зі священної землі вогник передають до Відня. Звідти він починає мандрувати світом. Ми провезли цей вогонь як символ миру. Зазначимо, що світло миру з Вифлеєму вже передали до зони АТО, дитячих будинків, лікарень та будинків престарілих Дніпропетровщини.